Вітаю вас, шановні пані та панове! Багато українців знають та полюбляють консервовані продукти марки «Ніжин». Ніжинський консервний завод НКЗ вже майже 100 років радує всю Україну і світ якісною консервованою плодово-овочевою продукцією. Розпочавши свою діяльність у далекому 1927 році, все підприємство поступово завойовувало лідеруючу позицію на ринку плодово-овочевої консервації, як і в Україні, так і в інших країнах світу. На сьогодні НКЗ входять до 5 найкращих переробників овочевої сировини в Україні і продовжують завойовувати любов поціновувачів якісної, смачної та корисної їжі. Ніжинський консервний завод має понад 7 тисяч гектарів власних посівних площ та власну переробку 12 тисяч тонн овочів на рік. На виробництві використовують сучасні технології та обладнання. Функціонують лабораторії фізико-хімічного контролю якості та безпеки вживання продукції. Сертифікована за державними та європейськими стандартами ІЗО. Товари цієї марки неодноразово стали призерами переможцями багатьох конкурсів та виставок продукції харчової промисловості сільськогосподарського виробництва. Продукція Ніжинського консервного заводу експортується в більш ніж 20 різних країнах світу, а тепер вона доступна і в Іспанії, в наших магазинах. На сьогодні ми можемо запропонувати вам овочі, закуски, салати, гарніри, ікри, маринади, соуси, сік та інші консервовані продукти торгової марки «Ніжин». Споживайте улюблені смаки та спробуйте новинки цієї марки. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.